В області сьогодні нараховується 784 сміттєзвалища або так званих екологічних бомб. І лише Вінниця, Тульчин, Козятин та Погребище провели так звану рекультивацію ґрунту, вартість якої 300 тисяч гривень. Решта районів вичікують. Але посилатися на безгрошів'я обласна влада не радить. Перевиконання місцевих бюджетів за перше півріччя склало 780 мільйонів гривень. Тому економити на екології не варто. Ви поставили на початку розмови три питання – як, що і коли, але не ставили нашого головного питання – за що. Воно вже відпало автоматично, є гроші і тільки бездіяльність вас турбує на даний момент. Сьогодні ми в Муровних Куриловцях і сьогодні можна побачити, що напрацьовано яке стратегічне бачення нашої обласної державної адміністрації в питаннях поводження з побутовими відходами. Ми бачимо і знаємо, як це зробити, ми бачимо і знаємо, що робити. Державою встановлені принципи, коли це потрібно робити, а це потрібно робити уже сьогодні, тому що норма закону вступає в силу з 1 січня. Що стосується ресурсу, я поділив сьогодні це питання на декілька складових. В першу чергу це потрібно, скажімо так, провести роботи по рекультивації, міні-рекультивації старих полігонів, для того, щоб вони екологічно обезопасити наше природне, навколишнє природне середовище, щоб не горіло, щоб не тліло. Тому потрібно зробити такі роботи. Для цього потрібно невеликі кошти, це до 300 тисяч, і навести лад на територіях. Такі кошти на сьогодні є в територіальних громад, і це можна здійснити. Чому зволікає? Знову ж таки, всі думають, що це ще не сьогодні, але це вже потрібно робити сьогодні, і це вже засади, навіть норми закону. А далі слідуюче питання – це роботи по переробці сміття. То, що говорить закон, що забороняється з 1 січня складувати непереробні відходи. Так от, і на це кошти також є, в крайньому случаї їх можна шукати. Для цього, для кожного регіону, для кожної громади потрібно визначитися стратегічно, в якому порядку. Тобто відпрацювати свою систему поводження з відходами, це створити програму і стратегічний поставити завдання на короткострокову і довгострокову перспективу. Знову ж таки, ті райони, ті міста, які розпочали, тобто вони мають програму, вони вже передбачили певний ресурс, вони провели проекти, провели тендерні процедури, то уже тим самим і Лінцям, Мур-Куриловцям, Козятину і Хмільнику на сьогодні проведені через комісії, екологічні комісії, які підтримані всіма членами комісії, і надається допомога по фінансуванню робіт, в тому числі і фінансування з місцевих бюджетів і з екологічного обласного фонду. Тому, якщо проект, що стосується міста Вінниці, він досить глобальний, тобто великий, там потрібно великий комплекс будувати по переробці. Ми сьогодні побачимо, що оце стандартний такий комплекс, який потрібно буде будувати в нас на теренах кожного району, як мінімум один в район. І це, знову ж таки, це реально зробити. Сума коштів від 6-10 мільйонів, вона на рік, за рік-два, вона посильна для і місцевих бюджетів, тим більше з допомогою обласного екологічного фонду. Тобто це реально на сьогоднішній день здійснити, потрібно починати і робити. В області вже вибудована стратегія поводження з твердими побутовими відходами. Що ми в ідеалі маємо отримати? Ну, ми бачимо на даний момент, що Муровні Куриловці є флагманом, які перші... Після Тульчина. Ну, там, я хочу сказати, що там зовсім другий напрямок. Тут є міні-сортувальна станція, яка буде сортувати тверді побутові відходи. Тобто вибрана оптимальна схема сортування. Далі в плані такі райони – це Іллінецьк, Іллінці, Хмельник. Хочу додати, що реконструкція буде проводити Бар, Калинівка,
Разятин. Також відпрацьована система рекультивації всіх полігонів. Зараз райони дають заявочки. Перше це вже зробили, ми знаємо, були у Погребищі, тоді, коли була ситуація з львівським сміттям. Ущільнина зробила Козятин. Відповідно, це зараз деякі райони, ті, які бачать це і хочуть це зробити, також дають заявки на такі роботи, які мають бути проведені. Наскільки громади активно долучаються до цієї роботи, наскільки вони розуміють, що проблема вже не тільки визріла, вона вже перезріла? Да, я з вами погоджуюся. На даному етапі ми бачимо, що в силу вступає закон з 2018 року, з 1 січня, не сортоване чи не перероблене сміття складувати на полігонах заборонено буде. Тому я думаю, що це питання дуже болюче, і навіть в кого нема бажання, вони знають, що це будуть штрафні санкції і так далі, і те, що ви розуміли, що це великі штрафні санкції. Я думаю, що кожна громада і кожен район розуміє, що без цього ми вже нікуди не дінемося, і ми тільки маємо рухатися вперед. Часу залишилося дуже мало, але ми бачимо, що обласна державна адміністрація підставляє своє плече з екологічного фонду, допомагає тим, у кого є бажання, ті, хто перший. В принципі, кожен район вже теж відпрацював свою стратегію і рухається в цьому напрямку. Проблема в коштах буде стояти гостро, тому що я знаю Тульчин, для того, щоб зробити отакий полігон, і долучав і проект Деспро, і грантові якісь кошти вони вигравали, вони підходили до цього системно. Наскільки от вони знайдуть ці гроші? Хочу сказати, що Тульчин йшов по програмі Деспро, і в них тільки було запущений полігон. Але сортувальна станції в них немає. Ми бачимо, що один із флагманів – це місто Вінниця, де відбувається на вологу і на суху фракцію. Відповідно, суха фракція попадає на сортувальну станцію, де відбувається сортування. В Тульчині такого немає. Вони зараз відпрацьовують проєкт, щоб поставити цю міні-сортувальну станцію, яка могла працювати, і зменшити навантаження на полігон, які будуть проводитися захоронення цих відходів. Тобто Гришми буде проблема, да? Ну, да, я скажу, думаю, що кожна громада має включатися в це і передбачати ці кошти. Це не тільки в сортувальних станціях. Ми бачимо в тих баках смітті, машинах із сміття, сміттєвози і так далі. А немає інвесторів, які приватних, які б хотіли у цей сектор зайти? Тому що, як ми бачимо за кордоном, це вигідний прибутковий бізнес. Ми бачимо, що в Вінницькому районі є місто Гнівань, де інвестор зайшов і побудував сам за свої кошти сміттєсортувальну станцію. І теж, я думаю, що в ближчому часі він її запустить. Він заключив з органами місцевого самоврядування відповідні договори, де він буде сортувати сміття міста Гнівані. Так що і такий досвід теж є, і, можливо, його будуть використовувати громади? Так, да, будуть, так. Да. Ну, ми самі розуміємо, що в законодавчій базі це трошки важкувато, тому що ми бачимо, що закон не ідеальний. От. Я думаю, що над цим теж треба працювати, але в кого є бажання, в кого є можливості, в кого є кошти, ми бачимо погнівані, що ті є люди, які готові вкладати кошти в такий, скажімо, бізнес чи в такі проекти. Є ще в стратегії таке, що в Вінниці має бути завод сортувальний. Де будуть брати на нього кошти? Яка це далека перспектива? Ну, ми бачимо, що це місто Вінниця, де будувати завод в районі села Людовки. Там виділені спеціальна земля. В цьому році, я знаю, що передбачені вже кошти з міського бюджету. Не можу уточнити, це близько 25 мільйонів гривень. Процес іде. Я думаю, що і місто теж буде шукає шляхи залучення інвесторів, шляхи вирішення цієї проблеми. Ви уже з 2018-го, якщо уряд заборонить захоронювати тверді побутові відходи, готові до такого кроку в себе в районі? Ну, конкретно сказати, що готові чи не готові, але роботу велику в цьому напрямку проводимо і вже не один рік, а можна сказати, на протязі 10 років. В першу чергу ми дійсно проводимо всі такі заходи, що стосуються роздільного сортування твердих побутових відходів. Скільки громад вже сортують такі і мають такі комунальні підприємства, які збирають? Комунальних підприємств у нас в районі десь порядка 5, але конкретним сортуванням, якщо сказати відверто, ще не дуже всі займаються.
Тому, виходячи з цієї ситуації, ми в цьому році, минулому році прийняли районну програму щодо поводження з твердими побутовими відходами, розробили заходи і буквально 18 липня ми провели відповідно засідання координаційної ради з питань якраз поводження з твердими побутовими відходами. І намітили відповідні заходи, які б прискорили б їх реалізацію. Я думаю, вибрали вже місце під сортувальну станцію? У нас є дійсно міське сміттєзвалище на території Флоренської територіальної громади, де замовлена вже сортувальна лінія, проєктно-кошторисна документація відповідно. Я думаю, що найближчим часом, вересень, жовтий місяць, ми будемо вже цю роботу конкретно реалізовувати. Яку плануєте закупити сортувальну станцію? За які кошти? Нашу місцеву чи, може, імпортну? Ні, ми плануємо, по-перше, закупити місцеве виробництво, але є система ProZorro, яка дасть можливість їх теж це всю придбати. Конкурувати. Це безпосередньо займається наше місто, міська рада, міський голова. Я думаю, що все під контролем і буде все гаразд. Важче знайти гроші на такі заходи чи перевчити населення правильно поводитися зі сміттям, тому що проблема є. Проблема це дуже велика і дуже, на жаль, те, що сьогодні наші люди не розуміють, що це не просто тверді побутові відходи, а це кошти, які ми кожен день втрачаємо. Їх треба все акумулювати. І ще екологія. І ще екологія. Тому то питання сьогодні створення, в першу чергу, і роздільного сортування цих твердих побутових відходів і заготівельних пунктів обов'язково в кожній територіальній громаді це повинно бути. Воно буде давати і дохідну частину в якійсь мірі поповнювати, робочі місця створювати і забезпечити, як ми кажемо, екологію на сьогоднішній і завтрашній день. Тульчинська громада довго шукала гроші, вони і потрапили до грантового проєкту, і трошки співфінансували, і область їм давала, і держава. А у вас звідки братимете гроші? Тому що це такі дороговартісні капіталовкладення. Будемо акумулювати гроші. Сьогодні кожна територіальна громада зацікавлена в цьому. І потім є і сьогодні наші обласні програми, які я вважаю, що теж можливо підключиться, якщо буде в цьому потреба. А так, в цілому, я думаю, що ми будемо робити це для того, щоб реалізувати ці державні завдання, що стосується сортування твердих побутових відходів. Ви вже робили підрахунки? В яку суму вам має обійтися такі програми? В першу чергу, це є затратна частина, що стосується обладнання самого полігону і сортувальної лінії. Він у нас є, проєктна кошторисна документація давно виготовлена, у нас, в принципі, ця схема працює, і там вже є сортування цих твердих побутових відходів. Є, як казав, і конкретна його і утилізація. Але це треба більш такого, до сучасного рівня довести. Да. І включити більше громад, напевне. Більше громад. Ми дійсно хочемо поділити район, наш район масштабно, можна сказати, географічно великий, тому що розділяємо на дві зони, так звана Джулінська і Бершацька зона. Твердих побутових відходів, я думаю, що їх буде достатньо для того, щоб забезпечити ефективну роботу цього полігону. Полігон площею трохи більше 2 гектарів розрахований на 16 років. Сюди вже вкладено 7,5 мільйонів гривень. Його обслуговуватимуть 12 працівників. Левову частку коштів надав екологічний фонд, 350 тисяч – селищна рада. Я водій сміттєвоза. І як ви кажете, сміття більше і більше? Більше і більше. І яка проблема? Вміємо сортувати чи ще не вміємо? Не вміємо. От у вашій сім'ї сортують? Не сортують. Яка причина? Не хочемо 2 відра або 3 відносити вмісто одного, так? Бо такої проблеми ще в нас не було, щоб сортувати. А зараз проявилася сортувальна, може будемо і сортувати. А ви також водій сміттєвоза, так? Помощник. Да? Помощник? Да. Що саме найскладніше? Сміття більше, а люди не хочуть його, так? Треба навчити людей, щоб вони сортували сміття. Це саме більша проблема, так? В наших головах, так? І розруха. Так, так. Ні, це не в наших головах, а
тих головах. Вище? Так. Да. Але ж сортувати нам сміття не приїде президент чи прем'єр, чи мер міста? Не мішав би. Не мішав би, так. Да. Ви вперше виготовляєте таке обладнання, саме сортувальні станції, тому що у вас дуже широкий перелік товарів, які ви виготовляєте для різних промисловостей, в основному харчової. Це вперше. Як вийшла ця станція, наскільки вона обходиться, наскільки можете конкурувати із тими ж польськими зразками, тими ж європейськими? Ні, це не перша станція. Ми зробили польський варіант станції, ми зробили, однак не сподобався він нашим споживачам, і ми зараз зробили станцію вже таку, яка вже відповідає європейським нормам, і використали досвід і польських станцій, і досвід западноєвропейських станцій, і зробили її вже таку, як потрібно для нашого споживача. Ви конкуруєте з тими станціями по ціні? Чи у вас ще якісь є переваги, такі конструктивні, можливо? Значить, ми конкуруємо з європейськими споживачами по ціні. Ціна у нас в 2-3 рази менша, ніж в Європі. Конкуруємо ми із виробниками нашими. Теж у нас набагато дешевше, ніж в других споживачів. Ну і саме головне, ми конкуруємо і по енергоефективності. Ми на нашу станцію поставили австрійські моторні доктора, які, якщо польська станція десь до 25-30 кВт, сьогодні наша станція має потребляння мощність десь 15-18 кВт. Ми почули інформацію, 5 районів мають подібні станції, 2 мають, 3 готові вже їх докупити. Чому так повільно цей процес просувається? Чекають, що відтермінують закон і продовжать вони також готуватися? Насправді ситуація була достатньо проста, тому що не було технологічних рішень. Були постійні намагання щось зробити, але це все, ну, наприклад, ми говоримо про Крижопіль, наприклад, про Калинівку. Але це все в значній мірі відбувалося тому, що просто не був досконало прорахований проект. І тоді, коли це все починало реалізовуватися, ставало очевидно, що економічного сенсу по такому роздільному сортуванні просто не було. Тому завдання, яке ми поставили в технічних умовах, полягало в тому, що ми повинні вийти на окупність цього проекту. І достатньо прагматично підійшли в тій частині, що навіть ось на прикладі ось цього проекту, проект перероблявся в 3 рази, тому що він повинен бути конкурентно спроможним. І по суті, це типовий проект, який дає на сьогоднішній день можливість досить швидко його зробити, змонтувати і забезпечити відповідну економічну ефективність від його впровадження. От якраз саме це є запорукою незворотності цього процесу. Ми готові підставити плечі органам місцевого самоврядування з обласного бюджету. У нас є достатні фінансові ресурси відносно цього, але ми хочемо, щоб це було на взаємно вигодній основі. Тобто 25% фінансування вартості проєкту з боку громади або органа відповідного місцевого самоврядування, 75% за рахунок коштів обласного бюджету. І я переконаний в тому, що нам вдасться в цьому напрямку зробити на протязі 1-2 років дуже істотний крок вперед в цій частині. А те, що це відбувається в Муровому Королевецькому районі, це, я вам відверто хочу сказати, це дуже є показово. Тому що чомусь є такі стереотипи, що в сільській місцевості не можна зробити нічого подібного. Я можу вам сказати, можна все зробити, якщо прагнути, якщо бути націленим, якщо дуже добре розуміти, що ми хочемо, і створити і робочі місця, і з населенням місцевим домовитись. І це є дуже-дуже показовим. Більш того, я говорю, що ми на сьогодні відкриваємо нову сторінку про процес
процесі роботи з твердими побутовими відходами. Міжнародні експерти підрахували, що Україна могла б отримувати 135 мільярдів доларів лише від сміття переробки твердих побутових відходів. Тобто ми маємо таку золоту жилу і не використовуємо її, нарікаємо на безгрошів'я. Чи то ми такі недолугі, чи то ми світовий досвід не використовуємо. Що стримує? Стримує той же самий непрофесійний підхід процесів переробки сміття. Тому що сам цикл складається з трьох частин. Перше – це все те, що називається робота з населенням і культури, пов'язані з первинним збором сміття. І це має дуже-дуже важливе значення. І ця частина також повинна бути профінансована, принаймні підготовки відповідних майданчиків, відповідних ящиків, які б давали можливість використовувати сортування. Це й техніка, яка повинна бути високоефективна. Другий етап – це те, що ми сьогодні бачимо. Це безпосередньо лінія, яка спрямована на вилучення корисливих властивостей, які зберігаються в твердих побутових відходів, а які на сьогоднішній день користуються попиту на ринку. Але тут дуже важливо, знову ж таки, забезпечити нові технології і, в першу чергу, зменшити енергетичну складову. І третій етап – це пов'язано з полігонами відносно захоронення органічних залишків. Проблема в нас в тому, що в нас ця тема дуже болюча, вона не розглядається комплексно. Чи доцільно будувати в кожному районі такий полігон? Я слухала розмови керівників районів, вони якось групуються і, можливо, будуть один полігон робити на 2-3 райони. Це буде доцільніше, економічно вигідніше, а створювати лише отакі комунальні підприємства, які довозитимуть сміття, займатимуться збором сміття. Можливо, йти по такому варіанту? Я можу вам сказати, що з точки зору економічної доцільності однозначно будувати регіональні полігони, вони є більш ефективними. Але, на превеликий жаль, реалії сьогоднішнього дня є такі, що це дуже болюча тема для місцевого населення, і воно супроводжується виникненням постійних конфліктів відносно цього. Ми просто знаємо, як тільки десь виникає питання, що на якийсь полігон з якоїсь території будуть завозити сміття, зразу виникає хвиля спротиву людей, спротиву, і потім замість екологічної проблеми починають вирішувати суспільно-політичні проблеми для того, щоб застабілізовувати людей. Вже пробували сортувати сміття? Пробували вже. Що найважче? Що погано сортують самі люди? Я б не сказала, що важко. Нормально. Нормально? Да. Така робота, такі умови роботи для вас, вони нормальні? Вентиляція, бачу, є. Вам спецодяг видають? Працює, спецодяг видали. Все нормально. Скільки вас буде стояти на лінії зазвичай? 6, напевно, чи 8, я точно ще не знаю. 8 чоловік, скоріше всього. І встигатимете, так? Да? Так, да, встигатиму. Яку вам зарплату обіцяють? Ну, це я не можу сказати. Я ще не знаю, так. Да. Це поки була пробна партія, а зараз вже буде так, як положено. Наскільки швидко вдається обробляти таке сміття? Чи ви можете зупинити лінію? Є кнопки, ми зупиняємо. Якщо ми не встигаємо, кнопка зупиняється. Підбираємо все, що треба, і запускаємо. Далі лінія йде. Отака коротка лінія, вона не дуже довга. Її достатньо по той кількості сміття, які привозить сміттєвоз? Достатньо. Тому що Вінницька набагато довша лінія. У вас тут менше сміття, так? Так, да, у нас менше. Навпротив міста у нас менше, звісно. Якого сміття найбільше? От саме твердих побутових чи таких відходів, де побутових, де і харчових? Поліетилена багато, бумаги багато, бутилок. У мурованих Курилівцях власні підходи до переробки твердих побутових відходів. І громада готова ділитися досвідом із колегами.